фінансова підтримка та забезпечення військових – це завжди були пріоритетом роботи Волинської військової адміністрації. І усі кошти від перевиконання показників, ну, я від військового ПДФО, ми спрямували на забезпечення потреб сил оборони. Це не таємниця, але не все варто озвучувати з, ну, з міркувань там безпеки. Розумію настрої громади і бажання всіх волинян максимально підтримувати Збройні Сили України. Значить, саме тому ми відразу відгукнулись на запит активістів і спільно з громадськістю провели засідання робочої групи, де заслухали голів громад про видатки їх бюджетів. Вважаю доцільним проводити такі засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність» спільно і надалі. До речі, чергове засідання відбудеться наступного тижня в середу або в четвер. Якщо говорити про обласний бюджет, то в поточному році на потреби наших військових ми спрямували майже п'яту частину від ресурсів обласного бюджету. Для розуміння, усі власні доходи загальної частини обласного бюджету у цьому році складають 1,6 мільярдів гривень. Основне джерело для здійснення воєнних витрат – це надходження військового ПДФО. У 2023 році цей податок складає близько 400 мільйонів гривень. З них 70%, а це 275 мільйонів, обласна військова адміністрація повернула виплатами військовим, сім'ям загиблих волинян та спрямувала ці кошти на соціальну інфраструктуру. Також з цих коштів цільова субвенція суто для підтримки сил безпеки та оборони становлять 137,3 мільйонів гривень. Усі ці кошти були спрямовані на військові частини у межах двох наших обласних програм. Всі офіційні запити, які надійшли до Волинської обласної військової адміністрації, від військових частин ми закрили. Окрім цього, обласна військова адміністрація сприяє виділенню коштів на підтримку військових із місцевих бюджетів області. У цілому на надання фінансової підтримки військовим частинам, правоохоронним органам, рятувальникам, а також на заходи з мобілізації і територіальної оборони, у місцевих бюджетах області у цьому році передбачено понад 750 мільйонів гривень. Це йдеться про кошти громад Волині, всієї області. Ця робота триває постійно. Мене трохи здивували виступи окремих депутатів на засіданні сесії обласної ради, яка відбулася вчора. Ці виступи красномовні та можуть бути корисними для представників політичних партій. Але ми як робили свою роботу, так і робимо. Можливо, не так голосно, як за трибуною чи у ЗМІ. І бюджет 2024 року буде так само напрацьований спільно із депутатами на бюджетних слуханнях, як і минулого року. Тому працюємо далі. Слава Україні!